Червоний Хрест мало приділяє уваги українським бранцям. Про це заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, на жодне її звернення з проханням відвідати в'язнів там не відреагували. Відтак, за 4 останні місяці нікого не відвідували. Денісова зустрілася з головою делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Аланом Ешліманом. Домовилися до кінця серпня зустрітися з родинами політв'язнів. Треба запропонувати таку ж саму модель, як запропонувала Російська Федерація щодо зеркальності, синхронності цих відвідувань. Вони повністю мають всі права відвідати всіх цих сепаратистів, яких зараз тримаються на території України. В цих колоніях, цих слідчих ізоляторах. Вони передають їм якісь посилки від родини, вони передають листи, мають право на дзвінок. Але до жодного нашого бранця вони не сходили. Ні на так званих ДНР, ЛНР, ні в Криму, тимчасово окупованому, ні в Російській Федерації.